Працювала звичайним лікарем у поліклініці, в лікарні, як звичайна людина. Тоді, як почалося це АТО, то рік я все-таки відслужила. Була мобілізована. 14-15 рік, 24-й бригаді. Зараз я начмет і лікар медпункту, і бойовий медик, і все в одному. Тобто в мене більше організаторських. А тоді я була черговим лікарем бригади. От такий подарунок нам лишили загарбники, коли відступали. На жаль, зруйнували міст. Біля того мосту наш евакуаційний пункт знаходиться, щоб, на жаль, далі доїхати не можемо. Позиції наші знаходяться десь орієнтовно до 5 кілометрів звідси. На жаль, погодні умови осінні не сприяють тому, щоб нормально добиратися транспортом. Не кожен доїжджає гусеничний, навіть транспорт військовий доїжджає. Тут двоє об'їжджається. Ну, ми навіть туди, ми просто застрянемо. Ми просто застрянемо в болоті. Багато хто думає, що бойовий медик чи військовий медик, то він займається по кущах турнікетолікуванням. Тобто наклав турнікет, і більше в людей нема проблем. Хворіють так само, хворіють. І голова болить, і до стоматолога треба, і хребти, спина, і геморой, і шлунки болять, і діарея. Тобто потрібно лікувати так само соматичних хворих, не тільки 300. І коли, не дай Боже, якийсь поранений, самі бійці і бойові медики, які чергують на тих позиціях в той час, надають першу долікарську невідкладну допомогу. Нас повідомляють, поки вони його довезуть, хто чим, хто трактором, хто кіньми, хто пішки, доносять його до тої точки, то ми тут його стабілізуємо, надаємо першу медичну допомогу і відвозимо далі по маршруту евакуації, який в нас є, тобто в польовий військовий госпіталь. Звичайно, то має бути якнайшвидше, тому що в медицині таке є, існує поняття «золота година». Тобто протягом години часу, якщо надати, зупинити кровотечу, надати невідкладну нормальну медичну допомогу, то є гарантія дуже висока, до 100%, що з ним все буде добре. Це одна з наших евакуаційних машин, положено по штаті 3 в батальйоні. Звичайно, швидка, бувша, переобладнана на наші потреби на передову. Тобто тут є носілки, які засуваються, перш за все. Тут є різні розчини, препарати. Тобто тут у нас все розкладено. Кровоспинні губки, бандажі, шприци, голки, шини. Тут, якщо крапельницю потрібно, штатив такий висячий. Ну, тут є розчини для внутрішньовенного вливання. Такий, в мене є такий рюкзак. Там все необхідне в ньому є. Тобто, що я можу вибігти на двір, навіть на полі бою, там десь допомогу надавати чи десь. Тобто там різні препарати, турнікети. Ну, що двох лежачих можемо доставляти. Якщо сидячі, бачите, якщо якісь акубаротравми, оглушення, контузія в народу, вони можуть сидіти, їх більше стане. А якщо лежачі, якісь такі там поранення кінцівок, якісь важкі такі черевної порожнини, грудної клітки, засувається двоє нож. Позиції доправляють до нас в основному на тих м'яких ношах, так? Ми пораненого перекладаємо на тверді ноші, оглядаємо, ретельний, детальний огляд, встановлюємо попередній діагноз і стабілізуємо. Тобто введення препаратів, заміна пов'язок, накладення якихось гемостатичних губок, чи оклюзивних пов'язок, чи шин, якщо є переломи для фіксації. Ну і доправити далі максимально швидко і бережно до наступного етапу.